Надзвичайний стан оголосила влада американського штату Оклахома, який майже тиждень вже потерпає від лісових пожеж. За останніми даними, вогонь забрав життя щонайменше 2 людей. В зоні лиха кілька житлових районів. Загалом уже вигоріло понад 100 тисяч гектарів лісу. Гинуть тварини. Приборкати полум'я пожежникам заважає потужний вітер і суха погода. Причини раптових займань наразі з'ясовують. Серед головних версій – необережне поводження з вогнем, але не виключають і навмисного підпалу.